Будівельна компанія «Будмонтаж Сервіс» презентує вашій увазі багатоквартирний житловий будинок по вулиці Пушкінська, 11 в місті Кам'янці-Подільському. Для вас доступні 1, 2, 3 та 4-кімнатні квартири від 61 до 125 квадратних метрів, а також пентхаус площею від 150 до 200 квадратних метрів з ексклюзивними панорамами на старе місто, каньйон та стару фортецю. На першому поверсі розташовані офісні приміщення площею від 100 до 140 квадратних метрів та магазинні приміщення площею від 212 до 240 квадратних метрів. Зручна місце розташування, сприятлива інфраструктура та ексклюзивність будинку створять вам усі комфортні умови для проживання та роботи. Телефони для довідок 038 49 237 19 та 2 42 34.